Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Щойно під час атаки безпілотників ЗСУ на нафтобазі у російському Курську Білгорода та Ростова почалися пожежі. Губернатори звинуватили усьому ЗСУ. Безпілотники, які нібито атакували об'єкта 90 тонн пального для окупанської армії знищено. Губернатор заявив, що внаслідок події за попередніми даними постраждалих немає. Унаслідок атаки українського БПЛА в Курському районі сталося загоряння на нафтобазі за попередньою інформацією. Постраждалих немає. Усі спецслужби наразі працюють на місці. Прошу зберігати спокій. Написав старової. Також місцеві пабліки почали публікувати відео з місця події, на яких можна побачити велику пожежу. Пожежу зафіксували і на Курській, АЕС Путін навіть зробив звернення. Політолог із Вашингтону Андрій Піонтковський вважає, що є причина, які забороняють Путіну використовувати ядерну зброю, але не все так просто. Наразі по аеродрома готують п'ять ядерних бортів. То 160 ситуація напружена. Одразу після втрат а 50 Ракетоносців і літаків, а також удару по системі контейнер, яка виведена з ладу і яка попереджала про удар ядерний путін, проводив позачергову нараду. Реагуйте на тривоги. Піонтковський заявив наступне: вірогідність застосування Росією ядерної зброї наближається до нуля, але все одно обрязкають мої чотири так званих ні від Піонтковського. По перше, це нічого не змінює перебігу війни. Припустімо, що він вдарить по якомусь українському місту, або як тепер пропонують по польській познані для того, щоб Америка, як вони розраховують, продемонструвала свою безпомічність, це не відповівши. І тоді вона розвалиться. Цікавий до речі, підхід до виправдання своїх злочинів. Як Путін сказав, ми помстимося заходу за їх минулі та майбутні злочини. По друге Путіну пояснили американці, що ще в жовтні, що буде за цей удар. Путін просто приберуть. Ще одна причина: Путін не має кнопки, яку можна натиснути, щоб завдати ядерного удару. Це ядерна кнопка, це метафори. Ядерний удар вимагає Модії дюжини офіцерів генерального штабу рядових військ і так далі. Наступна причина це категорична позиція Китаю, яка й дуже жорстко забороняє їм це робити. Але бачите, от таким ударом по Запорізькій ГЕС майже всі причини знімаються. Зазначив Пьонковський. за словами політолога. Путін розлючений цією дією причин, яку забороняють йому використовувати ядерну зброю. Більш вірогідно, що Путін може підірвати на території Росії Курську АЕС і оголосити велетенську катастрофу в Росії припинення війни. Те, що він не здатен боїться і не зможе здійснити ядерний напад, посилює шанси його компенсаторної якоїсь іншої катастрофи, на яку він може наважитися. Окрім того, є ще й інші опції схожих катастроф: титановий завод в Криму, якщо Крим втрачається, пропадає тоді до чортової матері. Передамо його зараженим. Це серйозніше ніж ядерна зброя, підкреслив Піонтковський. Є п'ять варіантів, як США можуть відреагувати на використання РФ ядерної зброї проти України. США можуть вдарити ядерною зброєю по території Росії, зокрема. А по Москві, якщо вона завдасть ядерного удару по Україні, про це йдеться в матеріалі статті The Sun. як пише іноземне видання. Є п'ять сценаріїв розвитку події у разі застосування РФ ядерної зброї, удар у відповідь по Росії, зокрема по Москві, удар по російських військах на лінії фронту в Україні, обмежений ядерний удар по Криму, удар по Чорноморському флоту Росії, посилення санкцій, яке було б зовсім недостатнім аргументом для подальшого ядерного стримування світу. Однак, як зазначають експерти, у разі ядерного удару заходом по Росії. Конфлікт переросте в жахливу тотальну ядерну війну між НАТО і РФ, А, а тому цей сценарій є малоймовірним. Удар ядерною зброєю по цілі в Росії незалежно від її потужності докорінно змінює конфлікт використання ядерної зброї проти Росії негайно перетворює конфлікт на війну Росії проти Сполучених Штатів і НАТО, яка пропустила всі звичайні варіанти управління ескалацією. Удари по цілях всередині Росії ядерною зброєю навряд чи будуть розглядатися президентом США, як життєздатний варіант, сказав експерт з національної безпеки США. Джей Ефрі Едмонс з Балтін. очільник Кремля, Володимир Путін продовжує шантажувати Україну та її союзників ядерною зброєю, оскільки його армія зазнає невдач в Україні, використовуючи тактику шантажу, він хоче змусити захід припинити підтримувати Україну, а Київ капітулювати. Військовий експерт Олег Ждан вважає, що Володимир Путін не зможе підготувати ядерний удар зненацька, щоб про це не дізналися на заході. Погрози Путіна є Блефом і навіть якщо він віддасть відповідний наказ про ядерний удар, не факт, що його буде в. Виконаного від віддавання наказу до застосування може минути від кількох годин до кількох діб. Це залежатиме, по перше, від того, який вид озброєння буде обрано, і по друге, від технічної готовності засобів його застосування, наприклад, від місця зберігання російської ядерної зброї, розташовані за Уралом. Так що питання транспортування буде основним, щоб доправити цей заряд на місце, де сумістити засіб застосування і сам ядерний боєзаряд пояснив Жданов. Керівник української військової розвідки Кирило Боданов вважає, що найближчий. Найближчим часом РФ не використає проти України ядерну зброю. Можу сказати єдине станом на зараз немає жодних підстав. Вважати, що ядерний удар у найближчій перспективі може бути завданий по території України, запевнив Буданов. До зустрічі друзі став та вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.